15 років на гребні музичної хвилі. Один із найпопулярніших у місті вокальних колективів відзначив свій ювілей. Репортаж із дня народження «Росинок» дивіться далі. У цій школі мистецтв кожен може проявити себе творчо. Головне – повірити у свої сили та бути щиро закоханим у пісню. Займаюся я вже 2 роки. Я вмію багато танцювати і піти. У нас дуже дружний колектив і хороший руководитель. Росинки класні. Цим юним артистам не звикати до захоплених овацій та глядацької уваги. Лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів, у творчому багажу «Росинок», 4 альбоми та чимало сольних проєктів. То, що ви дружите з творчеством, це, звісно, удивительно, що воно у вас таке довговременне, довгоіграюче, дай Бог, да, на довгі роки. Желаю вам сьогоднішній день, щоб ви всім драйву задали, да? Щоб все пройшло достатньо успішно. Ми будемо старатися. Вчитель музики Наталія Бабкова – перша, хто написав для «Росинок» пісню. Авторські композиції – головний їх козир і досі. Моя внучка учится в 9-й школе, в 1-м классе заканчивает. В «Росинках» она уже 2-й год. Ей очень нравится. Такие чудесные песни. Дети получают истинное удовольствие от репетиции, от выступлений. Ну, и мне очень нравится, что она занимается этим делом. Завжди впевнено виглядають на сцені, бо співають душею. Таїнство музики, естрадний зірочок усі ці роки вчить Любов Баленко. 15 лет для детского коллектива – это уже достаточно такой внушительный срок, потому что дети вырастают, уходят из школы. Некоторые детки вот уже у меня заканчивают первые магистратуру. Спасибо огромное родителям, потому что это настолько сложно. И костюмы, и фонограммы, это все затратно очень. Но вот они меня понимают, они приводят деток своих, учимся танцевать, учимся петь. Знаете, Любовь Васильевна добрейшей души человек, она, конечно, трудоголик. Она много вкладывает детей, поэтому и так процветает коллектив. Живий спів та добре знайомі композиції, серед яких «Суми» та «Лелека». У день народження «Росинки» дарують глядачам святковий концерт та приймають від колег поздоровлення. Свої 15 «Росинки» відзначають у теплому колі друзів із неодмінними атрибутами справжніх іменин. Окрилені піснею. Саме так у Сумах називають «Росинок». Тому жодних сумнівів. Їх творчий шлях лише розпочинається. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.